Вітаю наших телеглядачів. Ви дивитесь черговий випуск новин громад. У студії працює Тетяна Москальчук. У Солобковецькій ОТГ триває будівництво водогонів. На облаштування артезіанської свердловини глибиною 148 метрів використали кошти обласної програми «Питна вода». Вартував проект 1 мільйон 200 тисяч гривень. Територію навколо огородили, вирівняли поверхню та встановили розподільчий щит. Роботи з облаштування водопроводів тривають. Плануємо продовжити мережу водопроводів. У нас цього року по Солобківцях 5 кілометрів водопроводу буде прокладено, в Стріхівцях близько 5 кілометрів і в Глушківцях близько 14 кілометрів водопроводу. У Старокостянтинові триває ремонт доріг. Наразі у місті проводять реконструкцію дорожнього покриття на вулиці Миру. Від банку до торгового центру Болгарський відновлять 4200 квадратних метрів дороги. На це витратять 2,5 мільйони гривень. Паралельно підрядник облаштує тротуари. Після ремонту на вулиці Миру підприємство продовжить роботи на вулицях Острозького та Слободянській. Дережнянська центральна районна лікарня отримала гуманітарну допомогу від голландців. Днями до міста приїхала вантажівка із медичним обладнанням. Значна частина – це стаціонарні ліжка та візки для людей з інвалідністю. Також благодійники передали тумбочки та стільці у різні відділення. Взагалі дуже різноманітного вантажу гуманітарного. І хочу сказати жителям і нашим медичним працівникам, що ще не все. Нас чекає ще один гуманітарний вантаж у Новоград-Волинському, потім ще буде один вантаж в цьому році в Києві. Ну і ми будемо оснащувати лікарню дуже серйозно. У Старосинявській громаді продовжують облаштовувати спортивний майданчик. Розмістився він поблизу опорного навчального закладу. На роботи вже витратили понад 800 тисяч гривень. Проект передбачає сучасне штучне покриття поля. Ведуться зараз роботи по будівництву спортивного майданчика біля Снявського НВК. Там вже використали 750 тисяч, 100 тисяч, 850 тисяч. Весь об'єкт вартує 1 500 000. На Старокостянтинівщині стартувала оздоровча кампанія «Літо-2019». У середині червня розпочав роботу позаміський заклад відпочинку «Калинівка». На першу чергу зміни заїхало понад сотня дітей. Попередньо у Калинівці провели поточний ремонт спальних корпусів, їдальні, а також господарських приміщень. Окрім цього, укультурили територію та закупили нові дитячі ліжка. За літній сезон у Старокостянтинівському районі планують оздоровити 350 дітей. Вовкованецька ОТГ приймала руї зі всієї області. Завершився обласний етап всеукраїнської гри «Сокіл». Цьогоріч у військово-патріотичних змаганнях взяли участь 20 руїв з 6 районів, 8 ОТГ та 6 міст області. Програма гри складалася з 8 залікових та 4 обов'язкових видів змагань та конкурсів. На завершення учасників навчали шукати міни у відкритому полі. У Чемеровецькій ОТГ визначилися із переможцями конкурсу «Почесний громадянин міста». На це звання було 20 претендентів. Протягом місяця жителі громади голосували онлайн. Переможців оголосили під час святкової програми «До дня міста». Когорту почесних поповнили одразу 2 номінанти – Олег Скринчук та отець Федір Ліба. Це були усі новини громад сьогоднішнього випуску. Побачимось!